цікаві новини у файному ранку. Продовжуємо розповідати вам про події в області. У Тернопільському педуніверситеті сьогодні четвертий конкурсний день 8-го міжнародного конкурсу трубачів і валторністів імені Мирона Старовецького. Як повідомив директор конкурсу Богдан Жаграй, о 9:30 розпочнеться прослуховування другого туру конкурсних програм. Це музичні коледжі. Трубачі виступатимуть у залі педуніверситету, а валторністи – в залі економічного університету. Триватиме конкурс до 10 листопада. Цієї доби у селі Голодки Підволочиського району під час пожежі у житловому будинку загинула 64-річна жінка. Вона була власницею цього помешкання. Вогонь поширився на площі 2 квадратних метри і знищив речі домашнього вжитку. Рятувальників не викликали, місцеві жителі самостійно загасили полум'я. І у селі Боришківці Борщівського району горіла суха трава на відкритій території. Вогонь загасили рятувальники із Мельниці Подільської. Причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють, про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І за добу в Тернополі народилося 13 діток. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 немовлят – 2 хлопчики і 3 дівчинки. Серед дівчаток є двійня, повідомила черговий акушер Марія Дем'янчук. І у пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 дітей – 3 дівчинки і 5 хлопчиків. Там також є двійня – хлопчик і дівчинка, повідомила чергова медсестра Марія Іванець. За словами медиків, усі немовлята – здорові. І на цьому у мене все. До зустрічі за півгодини.